На зв'язку Денис Прейн. Зараз знімаю розмовне відео в форматі горизонтального відео, тобто нормального відео. Коротше, друзі, я хотів сказати, що я зараз знімаю на 10-ту годину, шортів, напевно, не буде. Буду вже, напевно, пізніше, десь, ну, в кінці 10-ї, може, 10.50, десь 10.51, може, буде шорти. Чого? Бо того, що я зараз знімаю шорти. Цю годину познімаю шорти, а вже о 8-й, напевно, будуть шорти зніматися. Та, ну, коротше, зараз треба точно мені познімати комікси. Хотів би вам найбільше показати коміксів сьогодні, та? Тому мушу познімати, що комікси, правильно. Не знаю, чи наберуть перейти, чи не наберуть перейти, але треба, що їх познімати, так. Ну, може, я думаю, може і наберуть хоч трошки. Але ви там були, зробили мені активчик під коміксами, були два комікси по 100 переглядів. Там 100 переглядів, там 100 переглядів, і що, 100 цих, 100 коментарів. Там 100 коментарів, там. І що, там є 100 коментарів, там 100 коментарів. Але 100 переглядів немає, тупо не зараховую ваші перегляди. Тому я не знаю, може не варто вам так старатися писати цих 100 коментарів, бо бачите, все рівно ви хоч напишете, не знаю, скільки, хоч 200, але не буде 100 переглядів, розумієте? Такі справи, тому думайте, чи писати вам, чи не писати. А я вам буду показувати, напевно, зараз думаю показати комікс про Кетс. Щось я не знайшов цю серію, буду зараз вам показувати. Тому дивіться комікс про Кетс. А я пішов знімати. Всім удачі, пока.